Виставку стародавніх ікон, археологічних знахідок, стародруків та світлин до 1035-ї річниці хрещення Русі відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Загальна кількість експонатів – 200. Найдавніші з них – бронзові хрести 11-13 століть. Про це розповів Олег Гаврилюк, завідувач відділу стародавньої історії. Ікони представлені трьох видів, виконані на полотні, на дереві, одна ікона намальована на блясі. Загалом 42 ікони періоду 16-20 століття. Найдавніша серед них – зняття з хреста, з родового маєтку графів Козібродських, а також стародруки із Почаївської лаври. Ми тут представили 8 книг, можна сказати, від Почаївської гори, це перша половина 18 століття і закінчуючи апостолом. Це сьомий примірник, відповідно, вважається, що найкраще – це перші 10 примірників, надруковане в Почаєві в 1784 році. Серед відвідувачів виставки – тернополянка Вікторія Бородайко. Тут просто надзвичайні експонати і це можливість подивитися практично на історію. Дуже красиво. Тетяна Іванкова з Маріуполя більше року живе у Тернополі. Про виставку жінка каже. Мені дуже сподобалось, бо є такі дуже старовинні, на яких назвати, ікони, полотна. На виставці також представлені три світлини тернопільського фотографа Бруно Калішевського, які він зробив у Бучачі на початку 30-х років минулого століття. Оглянути виставку можна до 28 серпня, каже Олег Гаврилюк. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.